Далі новини з-за кордону. Понад півсотні мирних жителів, в тому числі 21 дитина, загинули унаслідок авіаударів російських військ по провінції Дейр-ез-Зор у Сирії. Про це повідомляє Сирійський центр моніторингу за дотриманням прав людини. 6 російських бомбардувальників здійснили повітряний удар по об'єктах у долині річки Євфрат. Це одна з останніх територій країни, яку досі контролюють терористи ІДІЛ. Бомбардування там не припиняються вже 4 доби, гинуть десятки цивільних. Ну, а тим часом урядові війська атакують зону деескалації поблизу Дамаска. Там, за даними правозахисників, загинули 23 цивільних.